І попри важкий для України рік, чиновники нагребували комфортом і забезпечили себе люксовими автівками. Витратили 1,5 мільярда бюджетних гривень. На кого розщедрилася держава? Дивіться далі. Пандемія пандемією, а про себе не забули. 1,5 мільярда гривень на новенькі автівки. Саме стільки цього року держава витратила на закупівлю 2852 автомобілей для своїх структур. Про це повідомляє Дозоро. І ця сума навіть перевищила витрати держави на апарати штучної вентиляції легенів. Найбільше замовники цікавилися машинами у вересні-жовтні. Я не виключаю, що багато машин можна було просто відремонтувати, а не закупати нові. Это раз. Но у нас проблема, опять же, с коррупцией в стране. У нас любят покупать что-то новое. Тож на кого держава розщедрилася найбільше? В лідерах по закупкам – Міністерство внутрішніх справ. Найбільшу кількість авто придбали для Нацполіції. Купили 748 спеціалізованих машин з додатковим обладнанням. І витратили на це майже 370 мільйонів гривень. Всі ці авто купили у одного постачальника. В основному це були машини на силові органи. В принципе, приоритеты нашего государства понятны. Силовые органы должны быть, ездить на хороших машинах, получать повышенные зарплаты, исходя из бюджета, потому что, ну, чтобы защищали власть от недовольного народа. Друге місце за Держприкордонслужбою. Їх автопарк поповнився на 60 автомобілів, тобто на 39 мільйонів гривень. І замикає трійку лідерів «Укравтодор». Для себе дорожні обласні служби придбали 44 авто, витратили майже 37 мільйонів гривень. Причому полюбляють в «Автодорі» машини преміум-класу. Але після суспільного резонансу частина закупівель була скасована. Однак, навіть незважаючи на це, значну частину дорогих автомобілів таки купили. Удивительно для нашей страны, которая и так не самая богатая. Но мы можем себе позволить постоянно обновлять технику, покупать новые модели, которые, кстати, в большинстве своем импортные, то есть мы кормим другие страны. Також 14 автомобілів бізнес-класу дісталось управлінню справами апарату Верховної Ради України. Ну і все-таки подбали про медиків, які працюють у сільській місцевості. Їм купили понад 200 службових автівок марки «Рено». Чи можна було уникнути таких затрат цього важкого року і обмежитись ремонтом вже існуючої техніки? Експерти певні – так. Але ж ми знаємо, що українські чиновники на собі економити не звикли. Олена Логінова, подробиці, телеканал «Інтер».